Від початку року на Закарпатті зафіксовано 5 випадків укусів змій. В Україні ця статистика не така вже і мрачна, тому що у нас немає розповсюджено так багато отруйних змій, зокрема на Закарпатті в тому числі. Тому у нас зазвичай бувають укуси, але це, як правило, не отруйні змії. На Закарпатті водяться 5 видів змій. З них лише одна отруйна – гадюка карпатська. Зустріти непрохану гостю можна будь-де – біля річки, у місцях відпочинку, у парку чи навіть вдома. Ну, загалом в Закарпатті є тільки одна змія, яка отруйна – це гадюка звичайна. Всі інші – це не отруйні. 2 види вужів – звичайний і водяний. Лісовий полос – або ескулапова змія, це червонокнижний вид, мідянка, теж червонокнижний вид. Ну і часом люди плутають веретільницю, безногу ящерку, вона не має ніг, і часом її сприймають за змію. А це ящерка, яка взагалі є неагресивною. Науковці кажуть, зустріти гадюку – рідкість, адже трапляються вони тільки на високогір'ї. Вони трапляються десь на вирубках, якщо люди ходять збирати ожину, малину кудись туди. Бо десь вона може бути в приполонених лісах, тобто де добре гріє сонце, вона часом виповзає або на пні, або на камінь гріється. Але знову-таки кажу, що гадюку, звичайно, не так часто можна знайти, побачити. Переважно нам всім трапляються вужі. Іноді теж досить рідко мідянки. На Закарпатті немає агресивних змій, які кидаються на людей. Найчастіше плазуни кусають внаслідок того, що на них наступають. Як відрізнити гадюку від інших видів змії, розповідає доцент кафедри зоології УЖНУ Оксана Станкевич-Волосінчук. У гадюки тіло товсте, веретеноподібне, з тупим кінцем. От якщо ми дивимося, дуже часто люди, коли бачать полоза в лісі, це така деревна змія, вона переважно на деревах, теж не отруйна. Полос може бути дуже великий, довгий за розмірами, але в нього, як у всіх вужових, хвіст рівномірно звужується. У гадюки нема такого рівномірного звуження, товсте-товсте тіло, а потім раптом тупий хвіст. На це треба звертати увагу. А також в неї трикутна голова. У всіх інших змій, вужових, зіниці такі, як в нас, круглі. У гадюки вона вертикальна і цим вона відрізняється одразу від інших змій. В літню пору, особливо у сезон відпочинку на природі, нам варто знати, як уберегтись від неприємної зустрічі із змією. Для того, щоб уберегти себе від укусу змії, необхідно дотримуватися визначених правил при походах в ліси або в якісь місцевості, де можуть бути змії. Зокрема, це треба мати довгі штани, високе взуття, штани повинні бути заправлені у взуття, черевики із товстої шкіри, для того, щоб в разі чого змія не могла прокусити і нанести поранення. І якщо вже так сталося, що змія вкусила, треба знати, як надати першу медичну допомогу. Дуже популярною порадою в таких випадках є відсмоктування отрути з рани. Однак медики не впевнені в її дієвості і закликають не займатися подібним самолікуванням, а звертатися за кваліфікованою допомогою. Якщо ж все ж таки оцей укус наступив, то необхідно не панікувати. Це важливо, не панікувати. Той, хто буде з вами, повинен бути холоднокровним і могти надати ту необхідну допомогу, яка в даній ситуації буде найбільш правильною. Зокрема, це буде укласти хворого, укушеного лежати, значить, імобілізувати, тобто закріпити ту кінцівку, яка укушена, найчастіше це є ноги, не давати згинати її лишній раз, імобілізувати, значить, потрібно накласти серветку із антисептиком і злегка перемотати. Також необхідно дати пити багато води при наявності протиалергічних препаратів, дати випити таблеточку протиалергічного препарату. Варто зазначити, що з моменту укусу до моменту клінічних проявів симптомів проходить від 20 до 40 хвилин. Тож будьте обережними і пам'ятайте, що змії – це частина живої природи. Їх активність час від часу підвищується, тому варто бути обачними під час прогулянок.